Київ – місто нових звершень та великих амбіцій. І ця історія про звичайного хлопця з селища Калинівка, який вирушив до столиці почати доросле, нове життя. І перший крок – це вступ до університету. Тож бажаємо нашому абітурієнту успіхів. Пасажирський поїзд Калинівка-Київ прибув на п'яту колію. Прохання всіх бути обережними. В Києві збуваються усі мрії. Ага, да, збуваються. Ні, ну, не усіх, але збуваються. Я, наприклад, ну, знаєте, ну, просто ну, всю життя мечтала сидіти от-ото, на вулиці, плюс 30, як сільотка в собственном соку цвісти і пахнуть. І всім віщать, що, почем і де. Люди, люди, привіт, мене Артур звати. Люди, люди, от мене жартує. Люди, ну. Звісно, не Калинівка. Дорогой длинною, та ночкою лунною, та з пісні той, що вдалі дзвеня, та з той старинною, та сімиструнною, що по ночам так мучила мене. Да, такого я не ожидав. І що тепер робити? Від кого чекати допомоги? Твоя сестра, братець.